чому різниця між подіями 2004 року і 2013 року? Зараз люди не вірять просто в Месію, не вірять в якогось віртуального лідера, який прийде всім допоможе. Люди хочуть змінювати систему. Люди хочуть розуміти, що в країні не може приймати всі рішення і вирішувати долю країни одна людина. Коли у цієї людини неадекватні повноваження, які вона фактично собі отримала незаконно через маніпуляції з Конституцією, і ця людина намагається вирішувати долю 45 мільйонів українців в одну ніч, проснувшись, домовившись чи то з Путіним, чи з кимось іншим, і змінивши курс країни, це не сприймається людьми. Люди вийшли проти корупції, люди вийшли проти безнадії, люди вийшли проти хамства правоохоронних органів, люди вийшли проти хамства прокурорських структур. Це їхній план. І люди зараз повинні побачити, і вони хочуть побачити, і вони це бачать, чіткі зміни, чітку команду, яка буде ці зміни втілювати. І люди хочуть побачити нові правила гри в політичній системі через чи то нову редакцію Конституції, чи то хоча б повернення до Конституції 2004 року. І це той настрій громадянського суспільства, який повинні нести політики. Якщо політики цей настрій не доносять конкретними діями, то, звичайно, політики змінюються. Це нормальна ситуація.